Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Тема нашої сьогоднішньої розмови – українські підсумки Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Цього року форум проходив під гаслом «Відновлення довіри». В центрі уваги були проблеми економіки та міжнародної безпеки. Їх обговорювали представники світової еліти із понад 120 країн світу. В перший день форуму президент України провів успішні переговори з президенткою Швейцарії. Вони домовились про початок роботи з організації глобального саміту миру на рівні лідерів держав. Швейцарія люб'язно погодилася прийняти саміт, і цей факт сам по собі є надзвичайно вагомим досягненням. Як відомо, Швейцарія має стійку репутацію нейтральної країни. Тому її згода на проведення глобального саміту миру та готовність взяти на себе функцію організатора допоможе залучити до участі в ньому максимально можливу кількість країн. На полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі наш президент взяв участь у зустрічі керівників великого бізнесу в Україні. Володимир Зеленський запросив представників бізнесу інвестувати в нашу країну та брати участь у її відновленні. Також глава держави провів зустріч з найбільшими фінансовими фондами світу, де наголосив на тому, що чекає конкретних результатів від співпраці України з ними. Ще одна важлива зустріч відбулася з генеральним секретарем НАТО. Серед проблем, які детально обговорювали, питання посилення ППО задля захисту цивільного населення. Також торкнулися інших оборонних потреб України та підготовки до наступного саміту Альянсу у Вашингтоні. Володимир Зеленський наголосив, що Україна очікує ухвалення рішень, які наблизять її членство в НАТО. Нарешті наш президент виступив з потужною промовою перед політичною світовою елітою. Він акцентував їхню увагу на тому, що війну в Україні не можна сприймати як регіональний конфлікт. Це насамперед виклик диктаторського російського режиму всій світовій системі безпеки. Ми, українці, вдячні нашим західним партнерам за допомогу, але її, вочевидь, недостатньо для того, щоб перемогти путінський режим. Світ має змінитися та об'єднатись, щоб зупинити російську агресію. Інакше альтернативою формули миру, яку запропонувала Україна, буде тільки Третя світова війна. Своїми висновками щодо форуму в Давосі з нашим проєктом поділились народний депутат, очільник постійної делегації України в ПАРЕ та безпосередній учасник подій в Давосі Марія Мезенцева. Дуже вагомим результатом є те, що мирний план президента Зеленського, який складається з 10 важливих пунктів, починаючи від справедливості, стосовно кожного воєнного злочину, трибуналу для Путіна і його банди, а також багатьох-багатьох інших важливих речей, і екоциду, і не тільки, і виведення військ, надання Україні зброї, звісно, повернення наших дітей. Всі ці теми піднімалися на саміті. Також дуже вагомим результатом саміту є безпосередньо декілька важливих оборонних пакетів, і лідери багатьох країн їх підтверджували на самому саміті. Це і БК, і 155 міліметр, і системи протиповітряної оборони в прогресі наших обговорень для міст-мільйонників. Звісно, це і фінансування, і допомога виробництва саме національного рівня вдома у нас в Україні. Дуже важливим є також те, що український дім став найкращим павільйоном за версією «Політико» серед всіх павільйонів, які були представлені на форумі. Дуже чекаємо позитивного підтвердження 50 мільярдів євро для стабілізації економіки України від ЄС, від європейських партнерів на наступні 3 роки. І, звісно, дуже багато меседжів було для наших американських партнерів, щоб вони якнайшвидше змогли досягнути консенсусу і проголосувати пакет військової допомоги в 61,4 мільярди для України. Слава Україні і слава українській дипломатії. Продовжуємо нашу роботу. Ще один важливий український вимір Давосу був створений під керівництвом голови Офісу президента Андрія Єрмака. Напередодні форуму на його майданчиках відбувся 4-й саміт радників з політичних питань та питань національної безпеки. Під головуванням Андрія Єрмака обговорили напрацювання по 2-й п'ятірці пунктів формули миру. Зокрема, були представлені результати роботи по таких напрямках, як виведення російських військ і припинення бойових дій, відновлення справедливості, екологічна безпека, недопущення ескалації та повторення агресії та підтвердження закінчення війни.
Нагадаю, що перші 5 пунктів обговорили на Мальті у жовтні минулого року, на 3-му саміті радників. Це ядерна, продовольча та енергетична безпека, звільнення ув'язнених і депортованих осіб, а також відновлення територіальної цілісності та суверенітету України. Друзі, для того, щоб ви змогли оцінити, яким саме був український вимір Давосу, я запропонував поділитись враженнями міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Руслану Стрільцю. Він представляв в Давосі напрацювання робочої групи щодо пункту «Екологічна безпека». 4-та зустріч радників з нацбезпеки щодо української формули миру у Давосі є продовженням роботи світу над планом дій, який ґрунтується на українській формулі миру. Попередня така зустріч відбулася на Мальті. Там були представлені перші 5 пунктів, навколо яких згуртувалося 66 країн. Давос став майданчиком для обговорення наступних 5 пунктів, серед яких і пункт 8 – екологічна безпека. Коло залучених – представники з понад 80 країн та міжнародних організацій світу. Спільно з Юлією Свіріденко та партнерами-співголовами Німеччиною, Болгарією та Фінляндією ми представили напрацювання щодо шляхів досягнення екологічної безпеки та представили актуальні цифри щодо збитків довкіллю. Серед наших пріоритетів – дружнє до довкілля розмінування, екологічне відновлення, напрацювання доказової бази та притягнення Росії до відповідальності. З Україною у цій роботі співпрацювали 9 країн. Це Австрія, Бразилія, Канада, Португалія, Корея, Франція, Хорватія, Швеція, Японія, а також Європейський Союз та ООН. Але кількість учасників постійно зростає. На 4-й зустрічі радників з нацбезпеки про приєднання до роботи над пунктом 8 заявили Чорногорія, Молдова, Мальта та Австралія. Вже найближчим часом мають пройти окремі міжнародні зустрічі робочих груп по кожному із 10 пунктів формули миру. В тому числі таку зустріч плануємо і по пункту 8 – екологічна безпека. Вірю в те, що співголовування Німеччини визначить місце її проведення в Берліні. Всі ці зустрічі є частиною підготовки до глобального саміту миру та напрацювання єдиного документу, який має поставити крапку в цій війні, розпочатій Путіним, та закласти засади справедливого і тривалого миру для України та всього світу. Як відзначив президент Володимир Зеленський, українська формула миру стає глобальною. Спільний план її реалізації має відображати позицію усього людства заради миру, заради захищеності кожного народу від воїн. Це є однозначним свідченням того, що світ погодився з українським підходом, який озвучив Андрій Єрмак. Ми хочемо, щоб наша формула стала глобальною, щоб весь світ використовував наш досвід, щоб можна було запобігти будь-якій іншій агресії в будь-якій іншій частині світу. А це, своєю чергою, означає, що Україна зробила відчутний крок у напрямку припинення російської агресії та встановлення справедливого та стійкого миру. Це мої контакти в соціальних мережах. Буду радий почути ваші думки. Дякую всім за увагу.